компенсації. Наскільки нам відомо, ми бачили всі списки. В списках фігурують наша сотня, родичі загиблих Небесної сотні, і також родичі з Міністерства внутрішніх справ. Одноразову допомогу ми отримали всі однаково. Дмитрий, ще один вопрос від Володимира. Я хочу додатково прокоментувати щодо отримання компенсації працівниками внутрішніх справ. Так само, як і наші родини, родини загиблих працівників міліції отримали одноразову допомогу, і це регламентується постановою номер 76 Кабінету міністрів і наказом 278 Міністерства соціальної політики. Там прописано 12 працівників внутрішніх справ, які загинули під час подій на Майдані. Тому це питання абсолютно необґрунтоване, і ваші зауваження не є правдивими.